Вибирає одяг для сина, каже вимушений переселенець з Харківської області Антон. Все дитині. Дивлюся, що можна взяти. Ну, що одяг який. В чому були, то ми приймали. Ну, вдома, ми з села самі. В чому вправлялись, то прийняли в машину і втекли. Все. Це просто щастя було, що у нас якісь, ну, документи, хоч паспорта з собою були в машину. А так, а вже добирали сюди люди, хто що мог давав. От. Ну, були звичайні чоботи ці зимні, ну як, дутики, не дутики, а рибаки, звичайні рибаки, ну так би сказати, як наче без хатки. Про бойові дії, через які були змушені покинути домівку, розповідає так. Село розбили практично все. Перший час, коли йшов обстріл, ми пересиділи в погребі, а потім наш родственник з сусіднього села, де зайняли, ну ті, позвони, каже, тікайте, беріть дітей, тікайте, тому що гради на вас наводять. За словами В'ячеслава з Вугледару, хоче вибрати одяг для родини і іграшки для сина. Каже, шукає роботу за спеціальністю електромеханік. Речі, іграшки для дитини, таке, тому що так от покидали, що могли, і поїхали, майже без нічого. З матір'ю, з дітьми, з дружиною, ну як, приїхали, їхали кудись подалі від війни. І тут опинились тут. Я горний електромеханік. У такий час хочеться допомогти, каже волонтерка Ольга Йдайнека, яка приїхала до Хмельницького з Харкова. Дома дуже тяжко терпіти це все. Хочеться допомагати хоч чимось, чим я можу для нашої країни. Тому я прийшла у цю волонтерську організацію і от допомагаю, підбираємо людям речі, записуємо. Реєструємо, якщо є звільнились час, йдемо розкладаємо речі, тому що люди збирають, підвозять нам ще щось. Максимально хочемо допомогти, щоб було всім зручно. Харків покинула після перших обстрілів, розповідає Ольга, яка, приїхавши до Хмельницького, стала волонтеркою. Я зламала ногу за пару днів до початку війни і ходила з костилями. Коли проснулися ми від страшних звуків, і я побачила ще, коли почали летіти світові такі шари, я дуже злякалась, бо я була одна з дитини. І я взяла костилі. Добре, що ліва нога, і дуже вдячна Богу, що це ліва нога, а не права. У мене на автоматі я сіла. Як ми доїхали до Києва, я не пам'ятаю. Дивимося приписку, реєструємо, і люди вибирають речі, розповідає волонтерка Наталія Ганзій. Речі. Це також у нас є повний асортимент від взуття до одягу включно. Є постільна білизна, одіяла, рушнички, дитячий одяг. Є дуже багато для немовлят. Це в нас і дитяче харчування в тому числі. Ось. Тому кожен день ми працюємо з 11 до 3 години, і людей досить багато. Остання поставка дитячого харчування була з Німеччини, говорить Наталія. У нас є обмеження. Наприклад, по памперсах ми видаємо в одні руки по 6 памперсів дитячого харчування. От, до прикладу, 2 пюре, 2 соки, також вологі серветки. Одна. При реєстрації приходить мама і вказує, що у неї одна дитина, дві дитини, і запитує, чи можна прийти через 2 дні. Там, допустимо, ми розуміємо, що мама знов прийде до нас сюди, звернеться за допомогою, і ми робимо тому такі обмеження, щоб кожному дісталося. За словами Наталії Ганзій, дитяче харчування є для малюків з самого народження до року і 4 місяців. Михайло Жила, Віктор Кривий, новини на Суспільному, Хмельницький.